Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 квітня. Сьогодні у випуску. Добровільно чи змусили? Начальник міського управління Комайна написав заяву про звільнення, а згодом її відкликав. Трофименко і Лихман. Сумські штабісти Петра Порошенка озвучили принципи своєї команди в президентських перегонах. Перша в області діорама, присвячена афганській війні, відкрилася в Роменському музеї. Пішов з посади. Начальник управління Коммайна Василь Щербак вчора написав заяву про звільнення. А вже ввечері на Садовій 33, де знаходиться приміщення управління, зібрався занепокоєний натовп. Побоюючись, аби звідти не винесли документи, пов'язані з орендою та приватизацією майна Сумської громади. 7 квітня відбулася нарада за участі виконуючого обов'язків мера, його заступників, начальника управління Коммайна Василя Щербака та представників громади, де ставилося питання підприємства «Рембобуттехніка», яке на сьогоднішній день проходить процедуру ліквідації. І ліквідується при допомозі позова комунального майна, который подписывал Щербак Василий Иванович. Задавая ему очень много вопросов, на которые он везде отвечал. Я ничего не знаю, я не помню, я не знаю. Поэтому ему было предложено, раз вы ничего не знаете, находясь на такой должности, напишите заявление по собственному желанию, и ваше место займет другой человек, который будет знать что-либо. Вже у півдні 7 квітня управління Коммайна залишилося без очільника, бо заяву про звільнення Василь Щербак таки написав. Зараз ведеться призначення виконуючого обов'язки, але в цей час не зрозуміло, чому на роботу сюди приїхали депутати від фракції рідного міста. Що вони хотіли тут побачити і чим допомагати, не зрозуміло. Є таке побоювання, що можуть зникнути якісь дані з бази даних фонду майна, документи. Поэтому мы пришли сюда смотреть, чтобы за это время документы не были вынесены из помещения. Но к этому моменту, пока мы пришли сюда, здесь уже находился на своем автомобиле Соколов Олег Анатольевич, которого, да, мы обвиняем в том, что он причастен в ліквідації нашего предприятия. Ситуацію, що склалася навколо Рембобуттехніки та начальника управління Коммайна, сам Олег Соколов пояснює так. Його під давлением заставили написати заявлення на увольнення незаконно. Зараз, я думаю, з нервним зривом там в лікарні, це как бы, вже последствия всіх цих дій. Но на самом деле, во главі угла цього всього стоїть желання, скажімо, некоторых представителей нової влади прекратить процедуру банкротства то время Рембобуттехніка, которая должна городу 3,5 миллиона гривен. Они хотят заключить незаконное мировое соглашение с тем, чтобы, например, отдать часть имущества этого банкрота городу, а вторую часть оставить себе. Почему незаконное? Потому что никто не может в данный момент четко сказать, а сколько этой части должно быть. Я, например, считаю, если на открытых торгах оно будет выставлено, его вообще никто не купит ни за 3,5, ни за 2. Якщо підприємством так ніхто не зацікавиться, то вирішувати, що з ним робити, буде місто, додає Олег Соколов. Але ситуація, коли мерія забере собі якусь частину, а інша залишиться у банкрота, що 10 років не сплачував за оренду, неправильна. Що стосується пана Щербака, то, за словами Соколова, він має намір поскаржитися до прокуратури. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Ситуацію навколо начальника управління комунального майна прокоментував виконувач обов'язків мера. На думку Олександра Лисенка, Василь Щербак звільнився без жодного тиску. Громада вирішила, що керівник цієї установи має піти в відставку. І коли я тут не знаходився під час написання заяви керівником цієї установи, але він написав заяву, люди його попросили, будь ласка, напишіть заяву, бо ми не вийдемо з цієї кімнати. Так, дійсно таке було, поки ви не напишете. Він поміркував, спитав запитання у мого першого заступника Володимира Володимировича, що мені робити, на що Володимир Володимирович Войтенко йому відповів. Ви доросла людина, приймайте рішення, яке вважаєте буде достойним вчинку нормальної, чесної людини. На що він відповів? Тоді я пишу заяву. Але він відкликав свою заяву майже через 2 години
Він відкликав свою заяву, а ще через 2 години. От, але за ці 2 години ми вже його звільнили і ми призначили ту іншу людину, виконуючим обов'язки. Я підписав відповідне розпорядження, після чого він приніс свою заяву, відкликану заяву. Тоді він приніс заяву на лікарняний. У Сумах хочуть розширити повноваження мешканців багатоквартирних будинків. Зокрема, надати право власноруч обирати балансоутримувача. Нині весь житловий фонд комунальної власності на плечах КП «Сумежитло», договір з якими спливає 1 липня. Втім, запровадити нововведення сьогодні не вдалося, попри те, що заради нього скликався позачерговий виконком. Збирали позачерговий виконком задля того, аби дати старт новому конкурсу з відбору виконавців послуг на утримання будинків та прибудинкових територій у Сумах. Однак виявилося, що відповідний проєкт рішення не пройшов необхідних процедур обговорення із громадськістю, профільними депутатськими комісіями. У мене є пропозиція сьогодні зняти це питання з розгляду і не розглядати, тому що більш не підготовлено дуже важливе питання для життєдіяльності міста, для кожного громадянина міста Суми. Може, ну не хочу сказати, що найважливіше, але дуже важливо. Але воно сьогодні, я так зрозумів, що воно настільки не готове, що просто розглядати його і зараз обговорювати його на виконкомі немає сенсу. Міське управління житлового господарства запропонувало подовжити термін дії угоди з КП «Сумежитло». Втім, це рішення не підтримують через те, що договір з комунальним підприємством і тарифи скасовано судом. Тому доручають управлінню житлово-комунального господарства розробити інший проєкт на наступний черговий виконком. В його основі має бути принцип: мешканці самі визначають балансоутримувача свого будинку, тобто керують ним самостійно або передають ці функції нанятому суб'єкту. З балансу КП «Сумежитло» такі багатоповерхівки зніматимуться. То хай вони йдуть і обслуговують, і самі шукають управлінські компанії, чи хто їм буде надавати послуги. Якщо вони бажають іти, як кажуть, свободне плавання, будь ласка, хай йдуть і хай самі визначаються. А інші сьогодні, ми за них відповідаємо. Ми з вами повинні приймати рішення, як вони будуть, де вони, в яких компаніях будуть обслуговуватися. На виконкомі наступного вівторка чиновники планують дати старт конкурсній процедурі з визначення виконавців послуг з утримання будинків та прибудинкових територій. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Передвиборчою кампанією кандидата в президенти Петра Порошенка на Сумщині будуть керувати ударівець Сергій Лихман та голова фракції «Рідне місто» в обласній раді Микола Трофименко. Сьогодні вони озвучили журналістам основні принципи їх команди в цьогорічних президентських перегонах. Чесні вибори без фальсифікації і брудних технологій. Таку кампанію обіцяють проводити сумські штабісти Петра Порошенка. Головне, говорять, дати максимум інформації про свого кандидата людям. Поширювати основні меседжі передвиборчої програми і розтлумачувати їх у Сумах буде Микола Трофименко. Публічна кампанія передбачає перш за все організацію роботи з ознайомлення з передвиборчою програмою президента. Я думаю, що ви вже всі її ознайомились, де вона невелика, але достатньо ємка, де є 4 основних розділи – жити вільно, жити безбідно, жити чесно і жити безпечно. Представники Порошенка на Сумщині карти передвиборчої стратегії не розкривають, проте впевнено говорять про рейтинги свого кандидата. Ми вважаємо, що ми обов'язково повинні перемогти, і рейтинги у нас достатньо високі. Задача у нас така, щоб виграти президентські вибори в першому турі. Ми вважаємо, що це реально, тим більше, що це дасть можливість зекономити великі кошти для того, щоб потратити їх потім на соціальні нужди. Спікери спростовують інформацію про причетність деяких політиків до їх команди і переконують, вони офіційні представники кандидата. Ні за спиною Ніколая Трофименка, ні за моєю спиною Андрія Деркача ви не бачите, да? Поэтому нет в избирательной кампании, по крайней мере, в Сумской области, я смогу уверить, вот, никаких регионалов, вот, которые бы влияли на этот процесс. Штабісти Порошенко обіцяють вислухувати пропозиції, розглядати звернення громади та насамперед мають намір вести чесну кампанію. Основная задача на этих выборах, чтобы они прошли без фальсификации, чтобы они прошли честно. И мы даем обещание, что мы не будем использовать никаких грязных технологий, как против своих оппонентов, так же, естественно, и против своих союзников. Попри короткий термін передвиборчих перегонів, Сумщина має шанс зустрітися із шоколадним королем. Точну дату візиту Петра Порошенка його представники не називають. Орієнтовно визначають середину травня.
Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Перша в області діорама, присвячена Афганській війні, відкрилася в Роменському краєзнавчому музеї. Воїнам-інтернаціоналістам тепер легше розповідати про події 25-річної давнини тим, хто берегтиме країну завтра. Від задуму до реалізації картини минуло лише 2 місяці. Насправді, зізнається автор полотна, строк нереальний. Але завдяки ініціаторам, афганцям, задумане вдалося. Перегляд експозиції супроводжується звуками реального бою, світлоемітацією. Я, в принципі, служив в армії теж в цей період, 88-90 рік. І пам'ятаю всі ці якби події, і знаю, що в нас дуже багато людей в той час записувались, хотіли так от, ну, приблизно таке, такий стан, як от зараз. Тобто я не думав ніколи, що у нас такий буде підйом от в Україні патріотичний. Як був тоді, я думав, що це тільки радянська влада змогла, ну, виховати людей так, що у них такий був патріотизм. На картині умовний фрагмент битви. Усі дієві особи узагальнені. Але для створення діорами автору довелося продивитися величезну кількість фото та відеохроніки. Багато деталей підказали роменські афганці. У мене був дуже хороший ще товариш, який мені приїхав, підказав і на пару днів, який проконсультував і допоміг, тому що все ж таки я художник, більше пейзажист, а мій товариш Віталій Бараненко, він портретист. І от благодаря йому зміг мене проконсультувати і теж вніс свою таку вагому лепту в цю роботу. Сергій Шабедя служив у ВДВ. Здебільшого супроводжував автоколони з вантажами у місто Баграм та афганську провінцію Логар. Про те, що патріотичне виховання та військова підготовка молоді не марні, довели останні події на кордоні з Росією та у Криму. Коли розпочалися ці події, ми організували в місті запис добровольців. Співголовою, допустимо, виступила організація «Роменська спілка», підтримали в нас МЧС, надали нам палатку, і люди в нас повірили, більше 200 людей записалося іменно до нас. Сьогодні афганці допомагають українським військовим постачанням речей першої необхідності, зводячи фортифікаційні споруди. Сподіваються, що бойовий дух сучасних армійців теж надихне митців на створення монументальних робіт на кшталт діорами. Головне, аби мова не йшла про повномасштабну війну. Ігор Цільцов, Володимир Спасіонов, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу. Потрібне www.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.